Переходив дорогу та потрапив під трамвай. На Люздорській дорозі 27-й трамвай приїхав чоловіка. Одесит, 26 років, помер на місці ще до приїзду лікарів. Інцидент стався ввечері 7 листопада. Правоохоронці з'ясували, що постраждали, перебігав дорогу в недозволеному місці, де проходили трамвайні колії. Водій вагону намагався загальмувати, проте повністю затормозити не встиг. Аби встановити особу загиблого, довелося піднімати вагон. Відомо, що загиблим виявився боксер Іван Соловйов. З 10 років він професійно займався боксом. У 2015-му був фіналістом Кубку України, а у 2013-му чемпіоном країни віком до 22 років. Водія трамвая забрала швидка. Через ДТП на декілька годин було зупинено рух 3-го, 13-го та 27-го трамвайних маршрутів.